Вітаю, шановна публіка. Ми маємо 4 місяці з часу повномасштабного вторгнення по всьому практично кордону України від Росії. І вітаємо вас на, певно, останній зустрічі в нашому циклі від центру Шептицького «Знаки часу дріб 2». Сьогодні говоримо з експертом з довготермінових стратегій Євгеном Глібовицьким. Маємо честь вітати його. Євгене, привіт. Вітаю. Так, сервус, Євгене. Почнемо з того, що, здається, 22 чи 23 лютого, якщо пригадуєш, ми з тобою зустрічалися. Ой, але можна тебе попросити вімкнути екран? Секунду. Бо ми тебе не бачимо. Перепрошую. Ми тебе чуємо, але не бачимо. Так, перепрошую. Так, ми з тобою зустрілися в холі, в центрі Шептицького. І на фоні того, що вже кілька тижнів різні посольства, різні консульства із Львова, з Києва виїжджали, покидали Україну, до речі, залишаючи своїх українських співробітників в Україні, в такому трохи незрозумілому стані, нічого практично не пояснюючи. Я підійшов до тебе на 10 секунд, запитав, як на твою думку, буде війна чи ні? Чи ти пам'ятаєш, що ти мені відповів тоді? Нагадай нам всім. Звичайно, він дуже хотів би. Ну, про Путіна ти сказав. Звичайно, він дуже хотів би. Але зі всіх можливих рішень, які він міг би прийняти, це буде абсолютно ірраціональне. Хіба він цілком хворий на голову? Бо в загальному геополітичному сенсі він програє. Наскільки, як ти думаєш, коротко, наскільки ми йдемо по цьому шляху поразки Путіна і поразки путінського режиму зараз? Я думаю, що ми дуже йдемо по цьому шляху. Я думаю, що це великою мірою і є реалізація того, про що ми тут говорили. Тобто Путін програє. Питання є в тому, що його поразка займе час і займе, вимагатиме ціни, яка буде болісною, в тому числі для нас. Я би сказав, в першу чергу для нас. З того, що ми бачимо, цінність людського життя в Україні і в Росії – це зовсім різні речі. І мені здається, що ми матимемо перемогу дорогою ціною. Росіяни матимуть поразку дорогою ціною, але я боюся, що вони на ту ціну не дуже звертають увагу. Скажи мені, будь ласка, наскільки... Чи коректним є зараз формулювання на тому стані 4-го місяця, в якому ми зараз перебуваємо, що, по-перше, не так, по-перше, чи можемо ми, на твій погляд, ставити знак рівності, чого дуже не хоче, скажімо, європейська інтелектуальна еліта, і зрештою не тільки європейська, і політичні оглядачі, ставити знак рівності між Путіном, Росією і росіянами? Чи ми коректно можемо говорити тільки про політику режиму Путіна? Чи це все-таки політика, історична політика цілої Росії? Я думаю, що ми ще не знайшли того точного формулювання, воно тільки викалібровується, яке би було однаково зрозуміле і нам, і тим, хто бачить Росію в високій роздільній здатності і добре розуміє, які загрози несе не тільки політичний режим, але так само весь контекст, яким він користується, в тому числі культурний контекст. Це пов'язані речі.
російська культура є складовою російської агресії. Вона обслуговує фактично потреби політичного режиму, але вона не сприймається як інтегральна частина російської агресії в середовищі багатьох наших партнерів. Вони дивляться на культуру як на самодостатню цінність, яка відокремлена від політичного процесу. Ми розуміємо, що так не працює і так не буває. Чи ми би дивилися через призму сучасних гібридних протистоянь, коли росіяни перетворюють на зброю будь-що, чого вони торкаються, чи це їжа, чи це енергія, чи це культура, чи це транспорт, будь-що. Але так само це є питання того, що значна частина моделей, за якими функціонують суспільства в нашій частині світу, Східна Європа, є незрозумілими для Західного світу. І через те, що вони не до кінця розуміють, як функціонує держава, які права мають громадяни, чому вони живуть саме так, а не інакше, як в кінцевому підсумку працює сплав культури і інституційних рішень, тобто як, в яких правилах ми живемо, якими функціями наділені там різні публічні інституції і так далі. Через те, що це не до кінця зрозуміло, воно все перетворюється в частинку такої розмитої картини, яку ховають за кліше про загадкову російську чи слов'янську душу. З'являється якийсь там далекий атрибут у вигляді церковних співів, чи червоноармійців, які там марширують кудись, і це отака стереотипна картинка, дуже часто поєднана, яку ми будемо бачити в результаті в західній, наприклад, масовій культурі. Смішно було дивитися на козаків в шароварах, які танцюють в кліпі Майкла Джексона на Червоній площі, і уособлюють цим, ніби розмаїття. І практично я би сказав так, що розуміння російської культури, того, як воно функціонує, як і розуміння інших культур нашого регіону, переважно є дуже неглибоким і дуже стереотипним. Ті, хто вивчали Росію і російськість, були частиною російських студій, дуже часто не втримувалися від того, щоб бути незаангажованим об'єктом своїх досліджень. Тобто вони ставали частиною руського міра і, зрештою, ставали пропонентами того, що вони досліджували, не зберігаючи цей холодний погляд відсторонного дослідника, який має бути. Таким чином, є велика кількість ангажованих голосів, професійних навіть ангажованих голосів на Заході, і їм нічого на Заході не протистоїть. Тобто, бо голоси, які дивляться на це з іншого боку, такі як, наприклад, Тімоті Снайдер, там, чи Іван Крастєв, чи Вільфред Гільге, чи Густав Гресель, тобто якась невелика кількість дослідників, які бачать зовсім іншу картину, вони не можуть досягнути тої критичної маси, щоб, власне, оцей весь хор русофілії, перебороти. А українські голоси не вважаються чи не вважалися тривалий час об'єктивними, тому що досвід українців нівелювався з прийняттям його на Заході як упередженого. Тобто, тому в результаті ми маємо ситуацію таку, що еволюція західного розуміння Росії відбувається набагато повільніше, ніж могла би відбуватися, і набагато повільніше, ніж нам хотілося би. В результаті український публічний дискурс постійно фрустрований тим, що щось про Росію не розуміють, що як же вони можуть цього всього не бачити і так далі, і так далі. Ну, вони цього не бачать, тому що вони мають химерно сконструйовану оптику, і ця оптика формувалася
десятиліттями, якщо не століттями, і відповідно зламати її, чи змінити її, чи модифікувати її, теж займатиме багато років. Євгене, а в чому магія цієї, в чому магія є російської культури для світу? Зрозумілий вплив російської культури і абсолютне домінування її в нас, в Україні. Зрештою, це домінування ми бачимо трохи різну його ступінь, якщо ми говоримо про, як би це сказати, східні терени України, південні, центральні, де Російська імперія і потім Радянський Союз був довший, і трохи менше на заході України. От і маємо трохи інше коріння. Якщо ми беремо, скажімо, митців шістдесятників чи сімдесятників з наших західних терен і центральних, ми бачимо різний вплив, скажімо, якби російського культурного дискурсу, чи саме домінантний вплив різних західних, французького, німецького, англосаксонського, тут в нас, в наших митців, в нашій культурі. Це є зрозуміло, але в чому є така захопливість сприйняття російської культури, високої російської культури, так, в західному світі, континентальному, англосаксонському теж? Думаю, що вона в певній надії, вона в певній фрустрованості тим, що є там всередині. Тобто це проблеми видимі зблизька. І от, наприклад, значна частина того, що зараз говорять українські мігранти, які опинилися в Європейському Союзі, про те, як, наприклад, працює чи не працює європейська бюрократія, як складно добитися там якихось послуг, як речі, які в Україні робляться на раз-два, там робляться довго і так далі, і так далі. Ці ж речі фрустрували так само місцевих мешканців і місцевих інтелектуалів. І, наприклад, в час протистояння Заходу і Радянського Союзу вони внаслідок переважно своєї непоінформованості Радянським Союзом малювали собі абсолютно романтизований образ Радянського Союзу. Пізніше, коли Радянський Союз розпався, стало відомо, наскільки він був жахливим, і з'явилася на його місці нібито демократична, нібито вільна Росія і ці всі нові республіки, то, по-перше, фокус уваги був далі концентрований на Росії. По-друге, Росія в уявленні світу перестала бути токсичною, тобто вона ніби звільнилася від цих всіх нашарувань. Плюс треба враховувати, що є ще історичні фактори, які в той чи інший спосіб працюють для, наприклад, французької історичної пам'яті. Таким формативним, важливим було протистояння з Габсбургами і з Австрією і з Німеччиною. Відповідно, ворог мого ворога, тобто в даному випадку Росія, було другом, тобто це, значить, опонент з іншого боку. Відповідно, симпатія до Росії, вона пережила кілька республік. Тобто змінювалися набагато ніби важливіші устої, а оце залишалося. Німеччина має свою цю призму, пов'язану з виною за Другу світову війну, і відповідно вони через цю призму дивляться так само на Росію. І перелаштування цих оптик займе так само, якщо не роки, то десятиліття. Тобто це фактично зміна освітніх наративів, це зміна розуміння того, що як виглядає. Тобто великою мірою я би сказав так, що глобалізація, яка була спотвореною росіянами, тому що вони попробували бути проактивним гравцем, який взяв на себе багатомільярдні інвестиції і пробував ці інвестиції спрямувати в інформаційну сферу, значить, поглиблюючи оце позитивне стереотипне сприйняття через інструменти, такі як Russia Today
чи якісь там інші медіа. Вони ж попробували збивати критику через оці тролінгові і ботівські кампанії, які робилися з Ольгіно і так далі. І відповідно таким чином більша проникність західної культури в Росію, російської культури на Захід, яка би показала так само цю жахливу сторону, вона фактично не відбулася. Тобто вона почалася щойно зараз, і щойно зараз починає з'являтися, і то далеко не в усіх, відчуття, що пелена спадає з очей, і відповідно треба тепер дивитися по-новому на Росію. А це складно, тобто це, ну, є ціла тяглість, яка вибудовувалася роками. Цілі бізнес-моделі постворювані, коли, наприклад, умовні французькі корпорації, якщо отримували доступ до російського ринку, то мусили вкладати гроші в себе в Франції в спонсорування якихось проєктів з російської культури, що дуже добре вписувалося загалом в корпоративний дух, тому що це є частина, власне, ніби оцього іміджового такого прагнення корпорацій показати, що вони не тільки про захланне заробляння грошей, але вони так само, чи створення доданої вартості в основному продукті, але вони так само можуть бути, значить, важливими гравцями, наприклад, в пропонуванні якихось політичних, культурних рішень, і вони можуть, відповідно, привозити, наприклад, там якісь колекції малярські, чи театри, і так далі, і так далі. І російська сцена культурна цим активно користувалася аж по цей момент. І відповідно для когось, хто дивився на російську культуру через призму Чайковського, там, чи Айвазовського, чи, значить, як вони це називають, Толстоєвського, значить, раптом звідкись береться Буча. Буча для багатьох з нас не була новою, тому що ми бачили, якими були сталінські репресії, якими були ті самі злочини радянських, значить, радянської армії в тій самій Німеччині чи в країнах Балтії, які вони окуповували. Чи навіть тут, на ніби території, яку Радянський Союз вважав своєю, яку він окуповував. Але всі ці критичні спогади, всі ці критичні моменти, вони подавлялися. Вони не виливалися, вони десь там залишалися на рівні фахівців. І в публічний простір вперше, напевно, прорвалася саме Буча. І, власне, Буча стала шоком. І вона стала шоком, знову ж таки, не настільки все ще поки що для суспільств, які отримали інформацію про це, вони прочитали про це в газетах, вони подивилися про це по телебаченню, але вони цього не пережили. Але що дуже важливо, що через це особисто проходять, як через частину свого тепер обов'язкового протокольного досвіду, лідери іноземних держав, які приїжджають до України. І тут я не сказав би, що це означає, що відбувається зміна на 180 градусів. Тобто то, що відбувається, це те, що з'являється сумнів в тому, що російська система є настільки цивілізованою, як ми її сприймали. І починає з'являтися питання, а наскільки це все далеко і наскільки це все глибоко. Я думаю, що оцей процес пізнання Росії і небезпеки, яку вона становить, цей процес так само на кілька років. Тобто ми не можемо, на жаль, очікувати, що Захід миттєво перебудується в той режим, який нам потрібен. Захід, скорше за все, роками буде спостерігати за тим, що відбувається, ми будемо отримувати якусь підтримку, яка буде відповідати, значить, тому рівню їхнього розуміння, який виглядає, значить, їм адекватним. І прогрес є, прогрес шалений. Тобто я би сказав, що якщо ми в лютому дивилися на те, що Україні співчували, але був консенсус з приводу того, що Україна програє,
то зараз вже є достатньо вагомі інвестиції, зроблені цілою сукупністю західних держав в нашу перемогу. То і той певний паритет, який встановлений на лінії фронту, він відображає те, що ми вже станом на цей момент маємо не тільки засоби там відчайдушної оборони, але ми так само маємо засоби, які дають нам можливість вперше пробувати перехоплювати ініціативу в війні. Євгене, чи можна стверджувати, чи коректно є така фраза, якщо говоримо про цю війну, що Росія в ній вже програла, але Україна ще не виграла? Наскільки Україна перемогла? Що потрібно для того, щоб Україна геополітично перемогла в цій війні? Я думаю, що ми ще далекі і до російської поразки, і до української перемоги, якщо ми говоримо про щось, як факт. Все ще можливі, наприклад, погані управлінські рішення, чи якісь погані збіг обставин, які впливатимуть на хід, і які в результаті можуть схилити шальки терезів зовсім інший бік, ніж вони мали би схилятися. Тому я би сказав, що ми мусимо вважати на кожному етапі, ми мусимо слідкувати за тим, що рішення, які приймаються добросовісно, приймаються з відповідною експертизою, з відповідним урахуванням, принаймні з нашого боку. Росіяни можуть собі робити все, що завгодно. Ми є бенефіціарами їхньої корумпованості, їхньої неефективності. Я не думаю, що ми можемо розраховувати на будь-який швидкий варіант перемоги, тому що для того, щоб сталася перемога, має статися кілька ще дуже серйозних змін в забезпеченні на української сторони зброєю, в появі там нових навичок, нових спроможностей в українських військових. Але навіть якщо Україна виходить на кордони України і 23 лютого чи немає значення, якщо ми виходимо на кордони станом на 14 рік, це не є поразкою Росії. Тобто ми в даному випадку не говоримо про сценарій Другої світової війни. Тобто мені важко собі уявити, щоб український солдат йшов і звільняв Рязань там, чи Білгород, чи Оряхово-Зуєво. Тобто нам не потрібне чуже, нам потрібно захистити своє. Але для того, щоб захистити своє, нам треба, щоб чуже не становило загрози. І отут ми опиняємося в питанні, тобто, яким чином відбудеться зміна в Росії, тобто, як вона має відбуватися. І от питання теорії зміни, воно великою мірою вирішувалося без нас. Мені здається, що Україна зараз починає здобувати певну суб'єктність, в тому числі і створенні того, як саме може відбуватися зміна в Росії і як вона має далі фактично переставати бути небезпечною. І поговоримо. Ми зараз дуже довго з тобою ще про це поговоримо. Але просто я просто хочу сказати, що усвідомлення, якого немає, мені здається, що є, все ще немає на Заході, це те, що повернення назад неможливо. Тобто повернення до 24-го чи до лютого, чи до 14-го рік, воно неможливе. Хоча дуже багато хто настільки хоче цього повернення, що готовий на нього сподіватися. І через те, що з цим поверненням пов'язані такі шалені сподівання, ми бачимо
в тому числі і через так само корумпованість, через прямий російський вплив значної частини західних еліт, ми бачимо оцю спробу все-таки не приймати остаточних рішень, тобто не надавати зброю в такому обсязі, щоб все стало остаточно вже ясно. Значить, сподіватися, що раптом щось станеться, а раптом воно якось легким чином піде, а раптом він справді хворий і його скоро не стане, і будуть якісь інші актори, з якими можна буде домовлятися зовсім інакше. І от ці сподівання, вони завдають Україні величезної шкоди, тому що в результаті Україна важкою ціною починає здобувати будь-який прогрес у війні. Забагато наших вояків гине в ситуації, де вони не мали би гинути, тільки тому, що вони не мають достатнього забезпечення, не мають достатньої зброї і так далі, і так далі, і так далі. Але це так само показує, яким чином західний світ не готовий. Ну, коли ми говоримо зараз про виникнення дефіциту снарядів на Заході, це означає, що їхній військово-промисловий комплекс разом з їхніми політичними елітами прорахувалися в тому, як вони бачили ризик. Вони, для прикладу, думали, що це буде боротьба артилерії, які намагаються бути точними. І от ця тактика спаленої землі, яку росіяни використовують, просто виглядає варварською у 21 столітті, але тим не менше вона стала реальністю. Ну, мені здається, що, скажімо, ми говорили з кількома вже експертами в нашому проєкті про, скажімо, Німеччину, так, і розбирали десятки буквально імен за кілька десятків років і бачили, як, починаючи ще до Ангели Меркель, існувала зовсім інша стратегія, абсолютно інша парадигма. Ми називали імен, цих імен було не два, чи три, чи п'ять, як зараз звучить в медійному просторі, переважно в Україні. В Україні, які ми обговорюємо, цих людей були насправді десятки і десятки. Та, і в них були дуже конкретні функції. Багато людей, які ще 25-26 років тому були військовими радниками, зараз є знову військовими радниками або підписантами цих відомих листів німецьких інтелектуалів про неможливість чи невіру в те, що Росію можна перемогти, що Росія може змінитися, а Україна взагалі може втриматися на те, що перемогти. Але повернімося, люди мого покоління, люди, може, твого покоління, і, може, трохи молодші за тебе, пам'ятають, що ти, я не знаю, наскільки це коректно можна сказати, починав, але ми пам'ятаємо тебе як поважне обличчя з телевізора. Ти був ведучим, в тебе є десятки років медійної історії. Моє питання щодо українських медіа, власне українських. Наскільки тобі здається, вони зараз працюють коректно, адекватно і ефективно, починаючи з 24 лютого? Ну, я думаю, що це говорити про коректність, ефективність українських медіа можна дуже відносно. Що ми маємо? Ми маємо фактично олігополію медійного контролю. В цю олігополію, для того, щоб вона час від часу не перетворювалася в хор, вдалося вставити суспільне мовлення як гравця, який не підконтрольний політичному інтересу ні олігархічному, ні чинної влади, ні чинної опозиції. І, відповідно, суспільне, як гравець, є поки що гравцем з недостатньою масою, з недостатньою проникністю в аудиторію. Я вважаю, що це займе роки, доки суспільне стане, значить, гравцем першої категорії. Ми починали, коли то
Суспільне було десь в топ-20, пізніше зайшло в топ-15, потім в топ-10. Зараз Суспільне вже починає з'являтися на рівні з першою шісткою, сімкою медій. Це добре, але це недостатньо, і цей процес буде дуже повільним. І фактично контроль над інформаційним простором був важливою частиною певного, я би сказав, клубного контролю людей з подібними підходами до політики. Вони могли бути в різних партіях і, відповідно, по-різному могли дивитися на ситуацію, але вони контролювали інформаційний простір, відповідно, вони контролювали доступ до основних політичних ресурсів, які були. Зеленський дуже сильно змінив ці підходи, він просто хвилею влетів, і він не є представником цього клубу, тобто він є новою фігурою, але він не став змінювати правила гри. І через це ми маємо ситуацію, при якій інформаційна сфера проходить через таку подвійну трансформацію. З одного боку, зберігається плюралістичний вплив на зміст. Тобто у нас є плюралізм, але в нас немає свободи. І ви можете чути різні точки зору, але ви не можете в багатьох випадках за цими різними чутками зору дійти до правди. Суспільне є занадто слабким і несталим ще гравцем для того, щоб системно давати в різних аспектах те, що потрібно. Ми маємо більш-менш збалансовані і достатньо хорошої якості новини, але вони не досягли популярності. Ще немає того кліку, коли українська аудиторія скаже: о, це то, що ми розуміємо. Тобто мені здається, що ще немає тої мови, яка буде заходити різним українським аудиторіям. І ми маємо купу платформових обмежень. Ну, наприклад, через те, що телебачення настільки політизоване і воно в настільки політичній логіці, молодші аудиторії перестали дивитися телебачення. І в нас в результаті в певний момент телебачення закінчується просто, тому що вікові групи старші, які дивилися телебачення, природньо відходять, а молодші просто дивляться на телевізор як на незрозумілий девайс. І ми цим відрізняємося від багатьох західних країн, де телевізор залишається з лінійним програмуванням, залишається як важлива частина інформаційного простору. У нас відбувається відродження радіо, ми побачимо, куди воно нас приведе. Я дуже сподіваюся, що радіо з'явиться як важливий спосіб донесення інформації. Радіо унікальне тим, що воно все проникне. Ти можеш слухати радіо, роблячи ще щось, ти можеш слухати радіо під час свого мобільного сегменту, тобто радіо в тому плані є дуже важливим. Але найважливіше – це те, що ми маємо справу з цифрою. І от, наприклад, Суспільне обрало собі стратегію, при якій цифрові формати розвиваються в першу чергу понад будь-які інші формати. Так звані олігархічні медіа, приватні медіа переважно проспали цей момент. І вони, відповідно, відстають дуже сильно в власне цифровізації. Вони не розуміють до кінця, як їм туди вписатися. Поз'являлися нові абсолютно гравці, причому крупні гравці, які ще вчора були маргінальними, а сьогодні є величезними, такі як, наприклад, «Українська правда», яка там починала з кількох стільців і пари комп'ютерів, коли Георгій Гунгадзе її засновував, і ніхто не розумів, що за новинами можна йти в інтернет, і зараз є, наприклад, одним з ключових опорних медіа, які особливо в політичній комунікації є критично важливими. І це хороше питання, що є більше, умовно, якийсь телеканал чи умовно «Українська правда» за своїм охопленням, за своїм впливом і так далі, і так далі, і так далі. І тому мені здається, що тепер те, що відбувається під час війни, це є ситуація, коли ми опинилися в новому просторі, в якому ніхто раніше не був. І очевидно, що в країні запроваджене обмеження на ту чи іншу інформацію. Ми не знаємо багатьох речей, ми не знаємо точної кількості жертв наших, ми не знаємо, що і як відбувається, значить, з якимись втратами інфраструктури і так далі. І мені здається, що все нормально, тобто суспільство
загалом погоджуються з тим, що є обмеження на інформацію. Ми навіть бачимо, що суспільство в багатьох випадках готові до ще більших обмежень. Але проблема є в тому, що під виглядом цих обмежень, які мають безпековий характер, починають з'являтися політичні обмеження. І це дискурсивні політичні обмеження. І обмежується політична дискусія, як така обмежується діалог. Це створює для чинної адміністрації певний ефект теплої ванни, який може посилати оманливий сигнал, що так, що це буде тривати. Я думаю, що це буде тривати дуже недовго. Тобто ми вже бачимо, що політична дискусія, принаймні в бульбашках, починає відновлюватися. Ми вже бачимо, наскільки вона набуває гострих рис. І я абсолютно переконаний в тому, що як тільки безпекові питання чуть-чуть відійдуть на задній план, просто з новою силою розгоряться політичні суперечки. Мирослав Маринович, виступаючи на конференції в УКУ, висловлював занепокоєння того, що українці знову перегризуться між собою. Я тут схильний бути оптимістичнішим, бо мені здається, що не перегризуться з тої причини, що більш суб'єктні тепер. От я дивлюся на те, як змінилася поведінка споживачів, і я бачу, що українці краще усвідомлюють, ніж будь-коли раніше, наслідки своїх дій. Намагаються дивитися на ширшу перспективу, намагаються враховувати контексти. Це, звичайно, займе час, щоб люди навчилися це робити краще, але ми намагаємося більш грамотними ставати в споживанні. Все одно, звичайно, що там, значить, якесь хайпове споживання кількісно набагато більше за розсудливе і розумне, але встановлюються так само свої ієрархії, де розсудливий і розумний має соціальний капітал, а хайповий, власне, цей соціальний капітал тільки намагається отримувати отакими яскравими кроками. Тому я би сказав так, що загрози для свободи слова існують в країні, вони виходять всередини держави. Нам треба буде зміцнювати свободу слова, нам треба буде зміцнювати захист інфраструктури, яка уможливлює змагальність політичну, тобто уможливлює політичну дискусію. Але ми, як суспільство, набагато міцніші, ніж можемо виглядати. Наскільки в нас залишиться гібридні інформаційні загрози з боку Росії? Чому це питання не позбавлене сенсу, особливо зараз, і, можливо, не буде позбавлене сенсу? Зрозуміло, що все змінилося, але не буде позбавлено сенсу в майбутньому. Ми бачимо, як українські медіа зараз опановані гібридною війною, але навпаки, ми дуже багато говоримо на російський ринок, використовуючи гібридних, як би це сказати, спікерів, так, і використовуючи, створюючи той самий контент фактично для українського споживача медійного і для росіянина. І таким чином впливаючи, скажімо, на російський чи роблячи інвазії в російський простір, чи його розмиваючи, чи використовуючи російських, як це, лібералів або що. Наскільки, але якщо ми говоримо про це, ми пам'ятаємо засилля якби росіян в українських медіа за щонайменше останніх 10 років, так, на каналах Медведчука та і інших. Зараз вони розвернуті чітко позірно навпаки, але це закон сполучених посудин. Це може змінитися, і ці тренди, так, і меседжі можуть плавати. Якщо ми є сполучені, наскільки це є небезпечно? Я думаю, що ми мусимо встановити, чи ми про одні речі говоримо. Перше питання. Український інформаційний простір, як я казав, він є залежним. Тобто він є на загал плюралістичним, але для того, щоб сказати, що він є вільним, потрібні ще реформи. І, зокрема, дуже важливе питання, це є питання ліцензування, це є питання, хто і як може доступитися до цього ринку. Це питання так само появи практик забирання ліцензій. Ми такого не проходили практично. Мені здається, що є вже там певний набір гравців, які мали би за сукупністю обставин довести, що вони не можуть змінюватись, тобто що вони загрожують, будуть більш-менш завжди. А можеш їх назвати? Можна тебе попросити їх назвати? Ні, я не хотів би їх називати, тому що я тоді цим почну
практичну прикладну дискусію швидше, ніж публічну, швидше, ніж потрібно. Професійно ці імена вже є. Тобто всередині професійного середовища назви цих інституцій і конкретні імена називаються. Там є свій процес. Тобто, власне, перевага сучасної України полягає в тому, що ми нарешті змогли вибудувати професійні розмови перед тим, як переходити в публічну площину. Тобто, і це, мені здається, здоровою ознакою. Тобто, результат не завжди такий, як нам подобається, але ну, це інше питання, це так само питання певного дозрівання. Я так само дивлюся на проникнення українських смислів, я би скорше сказав, що ми говоримо не про контент, а саме про те, що за цим контентом стоїть, бо контент якраз обмежується доступ українського контенту до масової російської аудиторії, але через блогосферу, через значить, там, соціальні мережі і так далі, досить багато українських мемів, якихось там TikTok роликів і так далі, потрапляє в російський простір. Мені здається, що вони мають свій вплив. І цей вплив є достатньо вагомим, особливо зважаючи, наскільки асертивними є українці зараз, і зважаючи на те, що українці дійшли до точки, де вони не готові йти на компроміси, відповідно, компроміси вимагаються від росіян. І там всередині є складна оця дискусія серед так званих цих хороших русських там, чи ліберальних росіян і так далі, і так далі. Я поки що в цій дискусії не бачу тих слів, які я хотів би побачити. Я поки що не бачу готовності росіян внутрішньо опанувати імперії. Тобто це одиничні випадки, про які ми говоримо. Тобто значна частина російських лібералів, вони скорше пробують виправдатися тим, що вони проти путінського режиму і він є злом, тобто, але вони не розширюють відповідальність. Я теж обережний би був, говорячи про колективну відповідальність. Мені здається, що набагато точнішим терміном є спільна відповідальність. Угу. Точно так само, як ми з вами будемо сплачувати податки для того, щоб платити борги, які були спричинені адміністраціями, за які ми не голосували. От точно так само, я думаю, що росіяни будуть сплачувати борги, які виникнуть чи внаслідок санкцій, чи внаслідок репарації, чи внаслідок якихось, значить, інших обставин, пов'язаних з цією війною. Тобто, ціле російське суспільство в той чи інший спосіб буде відповідальним, але ми дуже далекі до підходу до тих больових точок, де в Росії починається внутрішній метаболізм, спрямований на зміни. Тобто, поки що ми якраз в протилежній стороні, поки що там відбулося єднання, там відбулося гуртування довкола лідера, тобто поки що ми бачимо зовсім інші процеси. Біль від санкцій в Росії набагато менше і набагато пізніше, ніж, я думаю, він розраховувався тими, хто дизайнував санкції. Ми мусимо побачити, що санкції найбільш болісно в Росії вдарили по так званому протосередньому класу, по тому, що по тих прошарках, з яких мав би колись народитися російський середній клас. Тобто, іншими словами, санкції вдарили по тих, хто потенційно мав би бути рушієм для внутрішніх змін всередині Росії. Uh-huh. Якщо ми говоримо про ширші верстви, то вони готові до настільки низького стандарту життя, що вони через це, що вони малочутливі, через це їхня життєстійкість є дуже високою. Ну і еліти достатньо добре підготувалися російські. Тобто, відповідно, я би сказав так, що ми спостерігаємо війну між двома дуже життєстійкими системами: російською імперською і новою українською. Життєстійкість російська і життєстійкість українська виходять за рамки параметрів вимірювання західних. Тобто вони не готові бачити таку готовність до самопожертв, або таку, як з російського боку,
безвідповідальність і нечуйність відносно там людського життя. Власне, одна з речей, яку мені говорять, наприклад, німецькі політики, вони кажуть, що якщо би не захист, який створює п'ята стаття статуту НАТО, то не факт, що, наприклад, німецьке суспільство чи там частина оцих суспільств Старої Європи були би готові обороняти себе в випадку, наприклад, нападу Росії. Українське суспільство готове боронити себе. Я допускаю, що польське суспільство, суспільство країн Балтії, вони теж готові боронити себе. І отут ми бачимо вже наслідок зовсім інших процесів. Тобто Європа, умовно кажучи, була, є продуктом оцих останніх 70 років своїх, напевно, дуже таких тепличних умов виростання. Значить, от є система колективної безпеки, де американці підхоплюють більшість рахунків, от є, значить, цілий набір систем, які допомагають і стримують. А росіяни, вони є наслідком свого історичного шляху. І Росія, де імперія завжди приймала рішення, де громадянин мав дуже мало надії, раптом опинилася в ситуації, яка є такою самою з точки зору політичних викликів, як була там 20, 30, 40, 50 років тому, але з кращою якістю життя, з імпортним холодильником, з хорошим автомобілем, з там французькими сирами в супермаркеті і так далі, і так далі. І з внутрішньоросійської точки зору це виглядає як просто фантастичний прогрес. Тому що прав як не було, так і нема. А достаток з'явився. І цей достаток з'явився там, де є більше, скажімо так, в межах, знову ж таки, російської системи, такої протосуб'єктності. Є поневолені меншини, про які взагалі ніхто не дбає, і там взагалі там немає навіть достатку, але вони як не мали прав, так і не мають прав. І ми бачимо це дуже чітко по відсотках загиблих, тобто коли не непропорційно більше гине бурятів, дагестанців, чеченців там і так далі, порівнюючи там з іншими. І тому от вам і ситуація. Історичний шлях великою мірою визначає, де ми є, де вони є і де інші є. І тепер далі виникає питання, наскільки швидко вдасться зробити оцей розворот. Я думаю, що це тривалий процес, але він буде відбуватися. Тобто то, що робить Україна, вона фактично підриває основи. От військові експерти мені пояснювали різницю між російською і українською військовою стратегією, коли росіяни намагаються захоплювати українські території, а українці не мають достатніх сил для того, щоб значить, іти напряму у відповідь. Відповідно, що роблять українці? Українці точково винищують логістику, склади, системи постачання, командні центри і так далі, аж до того моменту, доки в певний момент росіяни не складаються, як вони склалися на півночі під Києвом і відповідно прийшли в певний момент. І от подібним чином Україна чинить і відносно Росії, і відносно Заходу. Тобто, умовно кажучи, тільки вимоги у нас дуже різні. У нас до Росії вимога деімперіалізації, тобто чи англійською це буде звучати як калька з англійської деколонізації, щоб Росія фактично перестала бути імперією. І відповідно наші зусилля спрямовані на те, щоб атакувати Росію і російськість широким фронтом. Тобто ми одночасно їх б'ємо на полі бою, але ми так само б'ємо їх на історичному фронті, на публічному фронті, медійному, культурному і так далі, і так далі, і так далі. З європейцями у нас так само іде боротьба за суб'єктність. Більшість членів Європейського Союзу – це вчорашні імперії, які не схильні довіряти компетентності неімперських суб'єктів. Відповідно, вони дивляться на Україну так само певною мірою згори вниз. Їм потрібно так само звикнути до того, що Україна може бути повноцінним партнером. І спосіб, в який Україна, наприклад, входить зараз в середину Європейського Союзу, для багатьох
європейських держав є дуже дискомфортним, тому що Україна входить з величезною кількістю вимог, Україна входить з величезною кількістю претензій. Тобто, іншими словами, ми не вдячні за кожен, значить, за кожну можливість просунутися на сантиметр, а ми виставляємо свої вимоги на кожному кроці. І тут, на мою думку, важливо розуміти, і це щось, що ми не докомунікували на оцей так званий глобальний південь, ми не докомунікували, що для нас це є війна антиімперська, і вона є антиімперською у всіх розуміннях. Вона є антиімперською проти Росії на полі бою, але вона так само є дипломатично протиімперською, спрямованою проти імперських підходів, які можуть застосовувати національні держави Європейського Союзу по відношенню до нових членів чи по відношенню до нас. Тобто, іншими словами, для нас це війна за ствердження нашої суб'єктності, і мені здається, що вона, зважаючи на те, наскільки вона комплексна, зважаючи на різницю в ресурсах, зважаючи на те, в якому рівні готовності, чи, вірніше, неготовності ми до цієї війни підійшли, мені здається, що ситуація розвивається досить добре. Євгене, хочу висунути один екземпляр, один приклад і задати тобі питання. Стосовно компромісу, перемовин, до яких вже 4 місяці так чи інакше закликають нас старі європейці. Чому для України зрозуміло, що для росіян компроміс і перемовини – це слабкість? Натомість європейці в 5-6 пакеті санкцій, їхні компанії намагаються створювати такі прокладкові компанії для того, щоб платити на рахунки. Так, вони не розраховуються напряму в рублях, так, але створюють компанії, які сплачують в євро на рахунки, де відбувається конвертація в рублі, проходить, скажімо, 2 місяці. Росія зменшує у відповідь постачання газу на 30%. Отже, можна поговорити про старих європейців. У нас було навіть таке формулювання в нашому проєкті, що у них в головах у тих старих європейців, чому вони не вірять в агресивність і токсичність Росії, чому вони не вірять в перемогу України, чому вони не вірять в токсичність російської культури, чому вони не вірять в масово, не вірять в геноцид в Україні. Зрозуміло, що вони зі співчуттям ставляться до жертовності України. Тим не менше, з іншого боку, в нас теж була розмова, як реагує, скажімо, пересічний італієць на цю ситуацію. Пересічного італійця, він стверджує, що НАТО саме постійно провокувало Росію, вона хоче поширити своє домінування НАТО, я маю на увазі, на східні терени Європи. Дивно це виглядає, при тому, що, скажімо, Італія є одним з засновників НАТО. Отже, в чому така неасертивність старих європейців? Яка її причина? Мені здається, що якщо ми говоримо про бізнес, то це трошки інша категорія, тому що бізнес має свою бізнесову суб'єктність, і з бізнесом це набагато складніша розмова, тобто це питання того, наскільки капітал має обмеження з боку держави, наскільки капітал може проламувати собі правила, наскільки капітал грає за правилами, тобто тут є питання і до того, який рівень корупції, які зв'язки між політичним і бізнесовим сектором і так далі, і так далі. Як правило, приватні компанії поводять себе трошки краще, корпорації намагаються тримати себе в корсеті загальних правил через системи комплаєнсу, але це їм дається дуже
дуже не завжди, скажімо так. Ми чули багато голосних кейсів, як, наприклад, з компанією Siemens. Uh-huh. Я би сказав так, значна частина великих корпорацій попалилася на Росії. Тобто ми чули з вами багато років про Ікею в Україні, що вона не заходить через там корупцію там, і так далі, і так далі, і так далі. Російський простір теж корумпований, він просто корумпований трошки іншою методою, тобто, але це чомусь не було проблемою. Тепер ми маємо ситуацію, при якій багато корпорацій через неможливість працювати в цих нових правилах, вони фактично покидають Росію. Складніша історія з суспільствами, і мені здається, що варто на ній сфокусуватися, я би бізнес певною мірою виносив за дужки, це потребує окремої бізнесової дискусії. Ми зараз цю дискусію при всьому бажанні не проведемо. По суспільствах того, знову ж таки, що називається Стара Європа, я думаю, моя гіпотеза полягає в тому, що у них сталося отруєння безпекою. Тобто вони опинилися в ситуації, коли внесок у власну безпеку їхній був непропорційно малим відносно благ, які вони отримували. І це в уявленні суспільств сформувало нівелювання, власне, чи таку, я би сказав, комодитизацію, значить, безпеки. Я це помітив, коли в 2015 році приєднався до агітаційного туру українського під час референдуму в Нідерландах. Це був референдум за надання Україні, підписання з Україною з боку Нідерландів, підтвердження, значить, нідерландським суспільством угоди про асоціацію. І тоді мене вразило те, що значна частина освічених, розумних дискутантів, основні майданчики, це були університетські майданчики, бачили загрозу не в Росії, а в Сполучених Штатах, і дивились на ситуацію російсько-української війни, як на ситуацію, яка якимось чином спровокована Україною. Тобто, іншими словами, вони не могли відповідально оцінити безпеку і виклики. І коли я пробував докопатися, чому так відбувається, моє відчуття полягало в тому, що через те, що вони не зіштовхувалися з безпековими викликами настільки довго, що вони вимилися з людської пам'яті. Тобто вже практично немає там західноєвропейців, які б, наприклад, пам'ятали про Другу світову війну з власного досвіду. Тобто, і оскільки дискурси настільки змінилися, тому що безпека була доступна, вона була присутня. НАТО ефективно протистояло і загрозам, спричиненими Росією, і загрозам, спричиненими потенційною конфліктогенністю між самими європейськими державами. Тобто, можна навіть згадати, як НАТО стало причиною, чому протистояння між Туреччиною і Грецією пару разів не переросли в повноцінну війну. Тобто в кінцевому підсумку ми маємо ситуацію, коли європейський споживач чи європейський громадянин відчув, що безпека є, для цього, щоб вона далі була, або нічого не треба робити, або відносно нічого не треба робити. І відповідно ця відпірність, оця, якщо хочете, життєстійкість українська, яка, власне, про яку ми говоримо, вона фактично вимилася з європейської культури. І в момент, коли вона вимилася, сталося так, що ризик, коли з'являється серйозна загроза, то внутрішнього арсеналу, щоб адекватно на нього відповідати, виявляється дуже мало. Ми переважно звинувачуємо в цьому засилля російської, довгострокове засилля російської пропаганди в Європі. Але в мене є сумніви, що це коректно і що це єдина причина, чи навіть домінантна причина. Мені здається, що російська пропаганда – це завжди коефіцієнт, який представлений до якогось явища. Тобто явище існує саме по собі, російська пропаганда його посилює або, я би почав з того, що будь-що, що робить Росія, особливо за державні гроші, не є ефективним. Тобто розкрадання відбувається в гігантських кількостях. Тобто якщо подивитися, наприклад, на проникність Russia Today,
і подивитися, ну, от, британські колеги з Офком, це британський регулятор, вони з британського Офкому говорили, що соціальний портрет глядача RT – це є чоловік віком 50 років, який живе своїми батьками. Тобто, от це про все про соціальну адаптацію, значить, про соціальну спроможність, я би сказав, і соціальну впливовість, значить, тих, на кого вони вийшли. Так? Дуже подібна ситуація в Німеччині. Тобто, інше питання, що є велика кількість рашеферштейерів, є всередині мейнстрімних, наприклад, німецьких медіа, або значна кількість, наприклад, дипломатів європейських, які починали свою кар'єру в Росії, починали їх її в ультракомфортних умовах. Це молоді люди, які захищені своїм дипломатичним статусом, тобто головна загроза Росії, тобто безпекова, їх не стосується. Все дуже дешево, багато алкоголю, немає правил, купа прекрасних романтично проведених зустрічей з місцевими, значить, людьми і, відповідно, оцей ареол, значить, щастя, радості, яка лиється рікою, залишається і пізніше впливає на спогади впродовж кар'єр. І люди, які починали там в Єкатеринбурзьких консульствах, там чи в Пітері, чи в Москві, чи ще десь, через якийсь час піднімаються своїми кар'єрними щабелями і опиняються в посольстві в Києві, починають ставити російсько-центричні питання на кшталт, хто у вас цар. І коли вони чують від українців відповідь, у нас немає царя, вони кажуть, Боже, як ви погано розумієте свою систему. Тобто, і я з цим зіштовхувався в, ну, в дипкорпусі, який є в Україні, звичайно, утрирований діалог, але тим не менше певна призма, певна оптика російська, яка була присутня, наприклад, в оцінці України, заважала дуже сильно. В 2014-2015 році я досить багато часу провів по аналітичних центрах і по МЗСах європейських країн, просячи їх, що якщо вони хочуть знайти шорткат, якщо вони хочуть знайти якийсь спрощений шлях для розуміння того, що відбувається в Україні, то щоб вони присилали, наприклад, до посольств сюди людей, які мають досвід роботи в Південній Європі або на Балканах. Їм буде легше зрозуміти цю мережеву структуру, їм легше буде зрозуміти, як працюють неформальні інститути, їм легше буде зрозуміти, як не працюють формальні інститути. Значить, тому що це буде подібно до Балкан. З іншого боку, є купа спроможності, яка непомітна на перший крок. Ну, от я дам на перший погляд. Я дам такий приклад, який, я сподіваюся, буде переконливо пояснювати, як це все виглядає. В рейтингах міжнародних Україна дає 200 країн. Україна в рейтингах, які оцінюють інститути наші, тобто наші системи правил, переважно буде десь в районі 150-го місця, плюс-мінус, тобто там є якісь в якихось місцях вище, в якихось нижче, тобто, але в районі 150-го. Там, де оцінюється українська інфраструктура, ми будемо в районі 100-го місця з 200-го. Там, де оцінюється людський капітал, ми будемо переважно в районі 50-го місця з 200-го. От якщо ми з вами подивимося на те, яким чином, які інструменти пізнання іншої країни, то найпростіше замірювати інститути. І, відповідно, інститути, де в нас найслабша позиція, це те, що перше бачать іноземні суб'єкти. Далі вони бачать те, що лежить на поверхні, інфраструктура, там якісь доріг і так далі, і так далі. І в останню чергу вони бачать людський капітал. В останню чергу вони бачать культуру, в останню чергу вони бачать спроможність. Вони... Тобто це вже щось, що потребує занурення і складної взаємодії. У нас виходить так, що наша найслабше є найбільш помітним, а наше найкраще є найменш помітним. Тому Україна є хронічно недооціненою державою, тобто хронічно недооціненим суспільством. Тобто, відповідно, і це так само є частиною цього Ukraine fatigue. І зараз раптом починає з'являтися, що ну, так складаються обставини, що ми починаємо проявляти свої сильні сторони, на які ніхто не розраховував, які не виглядали досяжними, не виглядали реальними. І тому моє міркування полягає в тому, що нам важливо,
щоб ми мали можливість мати правильний перехідний період, який дасть нам можливість, ну, рано чи пізно треба буде побудувати хорошої якості формальні інститути, але буде перехідний період від неформальних інститутів, на яких все тримається, до нових формальних інститутів, які не є людоїдськими, тобто які не становлять загрози для суспільства чи для громадянина. Uh-huh. І цей період буде тривалим. Я думаю, що він розтягнеться, скорше за все, на одне-два покоління. Тобто, і це означає, що ми мусимо мати оцей перехідний період, тому що якщо на нас зараз натягнути брюссельський корсет, який є ультра інституційним, він весь в складних регулюваннях. Я не впевнений, що українське суспільство це зможе потягнути. Тобто я не впевнений, що українське суспільство це зможе прийняти. І відповідно, ми, наприклад, маємо перевагу в тому, що набагато активніше працює українське підприємництво. Підприємливість загалом є важливою рисою. Вона проявилася в партизанській боротьбі, вона проявилася в економіці, вона проявилася в інших сферах. І тим не менше, підприємництво як таке не є активно розвинене на Заході. Тобто в багатьох країнах люди, які йдуть в підприємство, це люди, які приймають на себе незрівняно більші ризики, ніж люди, які вибудовують кар'єри найманої праці чи, наприклад, корпоративні кар'єри. І, відповідно, не тому, що, ну, тобто це природньо, що в приватному бізнесі ти будеш мати більше ризиків на собі, але просто питання полягає в тому, що у нас віддача краща. Низький рівень конкуренції, мала насиченість на ринку, дає можливість тобі отримати ще кращу віддачу. І, відповідно, певною мірою це є фактор, який визначає оце внутрішньоукраїнське таке прагнення до більшого laissez-faire, чого ми не маємо в Європейському Союзі. Європейський Союз – це anti-laissez-faire, це регуляція, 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 регуляція. Ми не маємо досвіду хорошого з бюрократією, відповідно, ми відкидаємо бюрократію як щось цінне. Нам треба буде побудувати свою хорошу бюрократію. Я думаю, що скорше за все ми її почнемо будувати вже найближчим часом на місці спочатку місцевому, тобто на рівні місцевого самоврядування, а вже пізніше на державному рівні. І ці всі речі будуть важливими для розбудови українського підходу чи української моделі. Mm-hmm. От низька самооцінка не давала нам говорити це словосполучення «українська модель» до абсолютно недавнього часу. Аж доки, ну, нарешті, цей термін конкретний не витягнув на поверхню Тімоті Снайдер, бо, як дуже влучно говорить Ярослав Грицак, він каже, що в момент, коли Україна глобалізується, світ українізується, і, відповідно, це означає, що безпеки стає менше, безпекові виклики стають гострішими, світу доводиться діяти, жити з цим. Це обставини зрозумілі для українського поля. І ми раптом опиняємося в ситуації, коли ми адаптованіші до сьогоднішніх умов, а європейці ні. І значна частина нашого досвіду може бути корисна для них, навіть якщо вони про це таким чином не думають. Я дуже був здивований з свого візиту в Вашингтон в лютому 2019 року, коли я подивився на те, як функціонують американські міністерства зсередини, маючи там біля двох десятків зустрічей в коридорах влади американської. Дух, який я там відчув, це дуже український дух. Англійською я пам'ятаю, що говорив, жартував з чиновниками про те, що це то, що вони робили, це було acting in public interest against the government policy, тобто дія в інтересах суспільства супроти офіційної державної політики. Це дуже українська ситуація, коли людина діє так, як вона вважає, що потрібно, бо офіційна політика направлена на шкоду. І, відповідно, раптом щось, що вже вчора виглядало як дисфункційне для американців, там, наприклад, українська влада, яка виглядала як дисфункційна, виявилося, що вона не є дисфункційною, вона просто своєрідно реагує на безпекові виклики. Вона реагує на ті виклики, на які немає прямої відповіді в
політичному, ну, в політичній дискусії. Тобто ти не можеш добитися справедливості через демократичний процес, тому що в демократичному процесі починає домінувати право сильного. Як, наприклад, ми пам'ятаємо, що з якими порушеннями регламенту були прийняті Харківські угоди, чи був призначений уряд Азарова. І пам'ятаємо багато інших подібних ситуацій, призначення Луценка на генпрокурора, призначення Венедиктової на генпрокурора, там, і так далі, і так далі. Тобто, коли політична сфера дуже хоче, вона знаходить спосіб, яким чином це зробити. І далі в державному апараті і в громадянському суспільстві знаходяться способи блокувати це все, значить, або процедурно, або якимось іншим чином. І от раптом така ситуація такого блокування стала затребуваною в західних моделях, в західних суспільствах. І відповідно, ну, першими в це зайшли американці. Ми так само бачимо, як в це заходять інші європейські країни. Тобто ми бачили, як Брекзит розбалансував Британію. Ми бачимо, як те, що відбувається зараз, вибиває просто ґрунт, ну, з Росією. Вибиває ґрунт з-під ніг в Німеччині, в Франції, в Австрії, в інших країнах. Тобто виглядає на те, що більш сталими і більш спроможними є скандинави. Але мені здається, що загалом ще замало часу пройшло для того, щоб ми могли говорити про те, які зміни, які структурні відбуватися в європейських чи в інших країнах для того, щоб вони знову знайшли оту сталість, знову знайшли ґрунт під ногами. Мені здається, що Україна є не обтяжуючим фактором цього пошуку, а навпаки прискорювачем і полегшувачем цього пошуку. То, що по великому рахунку нам потрібно зробити з європейцями, це знайти спосіб, яким чином підключити чутливість українського радару до їхньої системи управління. І тоді виникає синергія, і тоді виникає спільний інтерес. Чим швидше європейці це зрозуміють, тим легше буде для нас. Чим швидше ми зрозуміємо, що ми так само маємо багато що дати, а не тільки будемо брати, тим менш патерналістською буде наша позиція по відношенню до Європейського Союзу, що так само є дуже важливим з нашого боку. Євгене, хочу спробувати сполучити питання відбудови України після війни. Ми віримо після перемоги. І портрет, як би це сказати, узагальненого українця в динаміці, власне кажучи, як він зміниться. У мене завжди була гіпотеза, зрештою, я якийсь час провів в Сполучених Штатах і просто був захоплений, що це було досить давно, був захоплений цією культурою і, ну, відчував, як можливо, другу батьківщину навіть для себе. А в мене завжди була гіпотеза, що українці, наприклад, теж поляки є значно ближче до ментальності англосаксів, аніж до континентальних європейців. Зараз ми бачимо, що власне англосакси найбільше допомагають і найчутливіші до наших проблем. Але я про інше. В майбутньому, як ти вважаєш, чи зменшиться чинник патерналізму чи патерналістична нотка в, як би сказати, соціальному портреті чи ментальності середнього українця? Чи збільшиться почуття відповідальності і виросте підприємливість, яку ми систематично, українці, я маю на увазі, систематично демонструють під час революції, під час будь-яких звершень, будь-яких криз, а потім це поволі якби осідає або давиться. Чи втримаємо ми зменшення патерналізму, збільшення чуття персональної відповідальності, індивідуалізм і підприємливість? Дуже різні речі. Підприємливості. Підприємливість – це є щось таке, що визначається культурно. Тобто це є частина характеру людини і це є частина
культури людини. Ця підприємливість може, ми її можемо пробувати розвивати чи захищати в юному віці, але ми не можемо примусити непідприємливу людину стати підприємливою. Тобто, іншими словами, питання є в тому, яким чином зробити так, щоб якомога більша кількість підприємливих людей опинялися в тих сферах, де вони готові брати ризик на себе. Ну, наприклад, ризиковано, якщо підприємливі люди будуть концентруватися тільки в державному секторі, тому що тоді вони, скорше за все, будуть продукувати ефективні корупційні моделі. Тобто, але підприємливий підхід в державному секторі має бути присутній. Тобто в державному секторі мають бути люди, які вміють мислити як підприємці, які вміють просто брати і в будь-якій ситуації виходити з якимись новими рішеннями, які схильні до інновацій і так далі, і так далі. Патерналізм, я думаю, що великою мірою так само пов'язаний з несуб'єктністю. Тобто дуже дискомфортно бути одночасно суб'єктом і значить, не бути самостійним. Тобто, відповідно, чим більше ми будемо мати суб'єктних громадян, а мені здається, що вся ця історія трансформації от останніх років, вона вся про здобуття суб'єктності, тим менше буде патерналізму. Наступний патерналізм виникає в іншій зоні, він виникає тоді, коли є поразка в конкурентній боротьбі. Ось я зараз, я так само дуже люблю спостерігати за американським дискурсом, теж є великою мірою під американською культурою, я вчився там в університеті, я закінчував там школу, я відчуваю себе достатньо інтегрованим в американський дискурс для того, щоб відчувати ті чи інші його аспекти, і бачу, як, наприклад, Трамп дуже вдало зловив відчуття безнадії, яка є в частини кваліфікованих американських професіоналів там і робітників, і управлінців бізнесових і так далі, які цілі сектори економіки відчули, що просто втратили конкурентність американські сектори економіки і не змогли конкурувати з азійськими тиграми, не змогли конкурувати з там ресурсно багатшими значить, країнами. І, відповідно, глобалізація практично знищила частину кар'єр в той момент, коли вони були найбільш вразливі, коли це були люди, яким було за 40, ближче до 50 чи за 50. Іншими словами, в них залишалося дуже мало ресурсу внутрішнього на перенавчання і на те, щоб починати все спочатку. І, відповідно, їхній відчай великою мірою передався в оцей запит на таку фігуру, як Трамп, який казав, що чекайте, зараз, як жартують, є в цьому галицькому жарті, в п'ятницю прийде пан Гайови, значить, і, відповідно, значить, зараз прийде дядько з палицею і швидко наведе порядок. Тобто, і таким чином формується не просто запит, формується запит достатньо автократичний, формується запит, на який апелює до власної безумовної гідності, формується запит, який, і це, до речі, це ще одна цікава річ, бо це є так само лінк між нашою революцією гідності і оцим повстанням, значить, протрампівським, яке є в Сполучених Штатах, тобто, я теж вважаю, що, як і професор Мотель, що боротьба наша за емансипацію – це дуже афроамериканська боротьба в американських категоріях. Так? Але тим не менше треба визнавати, що паралелі є так само і в Русі з протилежною стороною. Тобто, тому якщо говорити серйозно, то я бачу, що запит на патерналізм з'являється там, де є відчуття поразки і немає чіткого розуміння, як з тої поразки вийти. Європейці пом'якшують ці удари дуже широкими соціальними програмами. І це в результаті відображається в тому, що більший відсоток ВВП починає перерозподілятися через державний бюджет, тобто там є так само різні підходи, є скандинавський підхід, є так, значить, підходи з материка, є південний підхід і так далі, так далі, так далі.
Що важливо в цьому всьому, що ці речі теж мають інші виміри. Ну, наприклад, Сполучені Штати при всіх своїх мінусах є країною, що виростає. Європа є територією, де є континентом, де ми маємо різкий спад народжуваності, і відповідно частина цих соціальних програм покликані якраз створити достатньо відчуття безпеки для того, щоб батьки хотіли приводити дітей в це життя і відповідно мали оцей демографічний вимір. А демографія – це мати всіх стратегій, тобто немає сенсу, що ви виграєте, якщо всі помруть. Тому в кінцевому підсумку воно все виходить в демографію. Тобто демографію, з демографії треба починати, демографію треба закінчувати. І тому цей демографічний вимір, він політик, в тому числі соціальних політик і так далі, він має значення. Українці, українське суспільство і активні українці бояться посилення ролі держави. І от то, що я бачу, наприклад, в середовищах аналітичних центрів, що мова йде про те, щоб менший відсоток ВВП розподіляти через державний бюджет, щоб не створювати великої держави, великою мірою через те, що ми маємо поганий досвід великої держави в Радянському Союзі. І тут так само треба вважати, чи це не є, не стає нашим викривленням. Ми таке викривлення, власне, бачимо в Сполучених Штатах Америки. Люди, які приїжджають, мігранти, які приїжджають до Сполучених Штатів з латиноамериканських країн, голосують переважно за демократів або за республіканців. І от, власне, за кого голосують, визначається від того, звідки вони приїхали. Якщо вони приїхали з країни, де була ліва диктатура, вони будуть голосувати за республіканців. Ті, які приїжджають з Куби, переважно голосують за республіканців. Якщо вони виїжджають з країни, де була права диктатура, вони будуть переважно голосувати за демократів. І, відповідно, питання виникає в тому, що рішення про те, який шлях ми обираємо, визначається великою мірою історичними передумовами, з яких ми виходимо. І я думаю, що часом нам треба буде давати раціональніші відповіді, ніж нам буде підказувати наш історичний досвід. Більше того, враховуючи, що в Україні він різний. Галицький досвід, донбаський досвід, південний досвід, надніпрянський досвід, там поліський досвід і так далі. Він це різне прочитання ситуації, це різне відчуття того, як це все працює. І тому нам дуже важлива демократія, тому нам дуже важлива свобода слова, щоб ми, власне, мали вільні форуми, де ми можемо обмінюватися різними підходами і казати, чи це нам здається, чи воно насправді так, тобто, щоб ми могли проговорювати, власне, яким чином ми маємо діяти в тій чи іншій ситуації, тому що я не впевнений, що наша історія підготувала нас до всього. Мені здається, що ми будемо зіштовхуватися з викликами, які виходять за межі наших історичних досвідів, і нам, відповідно, доведеться вчитися по-новому реагувати. І той факт, що Україна складається з таких інгредієнтів, дає можливість проявитися різним варіантам відповідей на одно і те саме запитання. Так, гарне питання. Гарно, що ти вийшов на тему історії. Часто я думаю, що історія є не тільки причиною того, які ми є, але також ті, які ми є. Ми створюємо свою історію, принаймні те, як ми її бачимо. Отже, історія – це не тільки причина, але може бути також і наслідком, принаймні її трактування. Також дивно часами, принаймні нам, галичанам, виглядає дискусія, коли почалася війна Росії проти України, чи це 24 лютого, чи це є 14-й рік, чи це є, наприклад, майже 400 років тому. Особливо з огляду на виступи Путіна, перший виступ 24 лютого, який переповнений метаісторичними планками, рамками і векторами. Так? Далі ми пам'ятаємо постійні виступи Путіна, коли він порівнюється з Петром Першим і так далі. Отже, ця метаісторична рамка, очевидно, для російського сучасного режиму є надважливою.
У мене питання, наскільки з точки зору Росії це та сама війна, яка триває 350-400 років, наскільки це та сама війна з точки зору України? І якщо ні, то чому? Ой, я би сказав, що це та сама культура, але я не впевнений, що це та сама війна. Я думаю, що в різні моменти російські, тобто я би сказав, що це та сама експансія, але в нас були різні моменти відносин з Росією. В тому числі був момент, коли український компонент проникав всередину радянського в дуже спотвореній формі. Скажімо так, радянська Україна, ну, та, яку намагався оспівувати Петро Шелес, перший секретар ЦК, якого зняли, значить, бо він виглядав недостатньо лояльним для Брежнєва, чи це визнання того, наскільки національний елемент має значення, через яке Радянський Союз пішов створювати національні республіки, чи оця радянська практика, коли там в якійсь групі має бути один виразний українець, значить, вони в кінцевому підсумку показують, що у нас були різні ніби спроби намацати якісь моделі співіснування. Вони всі, на жаль, були підлеглими для України, вони всі, на жаль, були такими, які не передбачали української суб'єктності. І тому вони в кінцевому підсумку, як тільки ця суб'єктність виникала, означали війну. Що змінилося зараз, це те, що, ну, чим суб'єктність особлива, що вона здатна знаходити відповіді на запитання, вона здатна знаходити рішення. І ти можеш не мати ресурсів, але ти можеш будувати партнерство. І от наша юна суб'єктність 100 років тому не змогла збудувати критичні партнерства для того, щоб подолати російський вплив. Наша сучасна суб'єктність змогла побудувати ці партнерства. В тому сенсі я б не став применшувати, наприклад, роль цих промов Зеленського, які мали фантастичний мобілізуючий ефект на західні еліти і на західні суспільства так само. Мені здається, що ми ніколи не були готовими до такого протистояння, як ми маємо тепер, впродовж цієї своєї історії, як ми є зараз. Ніколи не мали настільки добрих умов для того, щоб виграти цю війну. І природнім є наше прагнення поставити остаточну крапку в цьому процесі. Мені здається, що це прагнення поставити остаточну крапку, воно не синхронізоване з можливостями, чи з усвідомленням, які є на Заході. Тобто наші партнери відстають від нас в розумінні, і чи ми зможемо так сконфігурувати оцей, то, що називається ендгейм, цю фінальну частину війни, яка визначить, як виграє Україна і як програє Росія, буде великою мірою залежати від того, наскільки ми зможемо бути переконливими в розмовах з нашими західними партнерами, які час від часу намагаються основну ініціативу взяти в свої руки і тим, скільки чого вони дають, яким чином вони підписуються під це, яку вони риторику починають застосовувати, про що вони говорять, про що вони не говорять. Вони цим намагаються, значить, брати на себе лідерську роль. І ми чуємо купу суперечливих повідомлень. З одного боку, ми чуємо достатньо радикальні висловлювання час від часу, з іншого боку, ті самі люди або ті, хто вище від них в ієрархії, потім, значить, намагаються збити цю температуру. Це означає, що там так само ведеться пошук, тобто там так само немає одностайності. Тому від того, як ми будемо сприяти цьому пошуку, які обставини ми будемо створювати, буде залежати, наскільки ми можемо виграти історично. Мені здається, що ми
в найкращій можливій формі, якщо брати реалістичні сценарії. І от я, де я дуже часто не погоджуюся з публічним мейнстрімом, це те, що мені здається, що за останні 30 років траєкторія, яку ми проходимо, це скорше за все одна з найоптимальніших траєкторій, яка могла бути з доступних. Тому що коли нам говорять дуже часто, що треба було розвиватися як там Центральна Європа, наприклад, Вишеградської четвірки і так далі, на жаль, ми не є країною Вишеградської четвірки. Я просто нагадую, що в Польщі ніколи не було однопартійної системи, ніколи не було колективізації, завжди була активною роль церкви, навіть повноцінного замкненого інформаційного простору вони не створили. Тобто порівнювати при цьому Польщу і Україну, ну просто дивно. Польща мала державність, мала всі свої інститути, навіть в леглому стані комуністичному. Україна себе практично вимушена була створювати з нуля, починаючи з 91-го року. Тому Польща була державою, а Україна в складі Радянського Союзу не була державою. Власне, і зараз подібні виклики будуть стояти перед російськими оцими меншинами, я думаю, що коректніше їх формулювати корінними народами Росії, тому що значна частина з них не є в тому стані, де вони можуть підхопити естафету державності зразу. Тобто їм так само потрібен буде певний процес для того, щоб вони могли в певний момент стати конкурентними, стати суб'єктними. Цей процес – це тривалий процес, це процес культурної зміни. Це процес, якому передує зміна в освіті, зміна в медійному дискурсі, зміна в способі виховання. Тобто там дуже багато речей, які мають відбутися. І тому, якщо ми говоримо про розпад Росії, чи якщо ми говоримо про там зміни в Росії, я думаю, що ми говоримо про дуже тривалий процес. І тобто я вгадую зараз, бо це не є щось таке, що стосовно чого я впевнений, що одна з причин, чому західна реакція є такою, я би скорше сказав, американська, ніж західна, є такою повільною, полягає в тому, що вони намагаються зрозуміти, яким чином запустити цей трансформаційний процес для того, щоб не мати ситуації одномоментного колапсу, а мати ситуацію повільної трансформації. За той час розробити політику, яким чином не допустити падіння цього простору в китайську зону впливу. Ми бачимо по Центральній Азії, що китайці дуже активно і дуже ефективно працюють. Відповідно, тут не початий край роботи. Я думаю, що тут просто значна частина роботи не продумана на Заході. Але я так само скажу, що вона не продумана і у нас. Я брав участь, так пунктирно був дотичний до формування чинної політики, стратегії зовнішньої політики України. Брав участь в експертних обговореннях в МЗС. Я наголошував на необхідності визначення Центральної Азії як одного з наших пріоритетів. Я пригадую розмову, яку я мав з президенткою Киргизстану Розою Тунбаєвою, яка пояснювала мені різницю між Україною і Киргизстану, яка казала, що дивіться, у вас є Захід, на який ви хочете орієнтуватися, у вас є Росія, яка виглядає для вас як то, від чого ви хочете втекти. А Киргизстан між Китаєм і Росією, і вона каже, ви не розумієте, для нас Росія – це Запад. Так. І питання, яке вона мені поставила в певний момент, вона каже, а Україна може для нас стати Западом? І тоді виникає питання, якщо ми хочемо відігравати певну ми вимушені, навіть не питання, чи ми хочемо, нам скорше за все доведеться відігравати певну лідерську роль, тоді в мене питання, а де сотні казахських студентів в хороших українських університетах? Де ці киргизькі підприємці, які приїжджають за обміном досвіду? Де наш культурний інститут в Центральній Азії там, і так далі, і так далі? А скорше за все це будуть ті країни, які відіграватимуть важливу роль в нашому міграційному заміщенні. Ми вже зараз бачимо своєї демографічної ситуації, що міграційне заміщення буде по великому рахунку єдиним способом стабілізації демографічної ситуації в короткій перспективі. Тобто це означає, що нам потрібно починати активно з цим всім працювати, а ми,
А ми розкачуємося. Нам потрібен теж час на розкачку. Тому кожного разу, коли ми говоримо про те, що там американці чи німці, ви маєте розуміти щось вже. Я так само кажу собі, чи ми розуміємо щось вже? Чи ми розуміємо ті речі, які ми маємо зрозуміти через 10 років, чи ми їх вчасно розуміємо? Чи ми вчасно доходимо своїм мисленням до того, щоб побачити виклики, які стоять перед нами? Ти підняв дві дуже складні теми. По-перше, чи ми готові з маленьких стати великими? Та й нести відповідальність не тільки за себе, що вже є викликом для нас, але і за інших, як мінімум навколо нас і далі на схід. Зараз про це поговоримо. Але в мене ще є інше питання, бо ти знову сказав про історію. Питання моє таке, чи повинні ми боротися за історичну спадщину, наприклад, Київської Русі, чи київського християнства, проблеми з московським патріархатом, козаків, питання ідентичності, спадку внеску українського багатоетнічного простору в російську культуру, чи навіть російську цивілізацію, переіменування осіб, переіменування творів, картин, артефактів в світових європейських музеїв, переназивання імен в нас, питання дерусифікації топонімів по всьому українському простору. Чи повинні ми боротися за історичну спадщину? Коротка відповідь – так. Росія стверджує, що вони борються за спадщину Київської Русі. Попросту, з 24 лютого. Так, ну, мені здається, що так. Коротка відповідь – так. Ми повинні за це боротися. Просто питання, як ми за це боремося. Тобто, чи ми маємо дозволити історичній адженді диктувати нашу адженду майбутнього? Тобто, це отруєння історією ми дуже чітко бачили в Польщі, ми його бачимо в Росії. Чи важлива дерусифікація? Так, важлива дерусифікація. Чи важлива значить, спроможність назвати своє своїм? Так, важлива. Але це не є єдині питання, які ми маємо обговорювати. І мені так само здається, що нам дуже важливо докопуватися до... Нам дуже важливо розуміти, що тут я дуже-дуже покладаюся на ті підходи, які були в останній книзі Ярослава Грицака, власне, в вступній частині виписані, про те, що ми будемо переглядати історію, виходячи з досвіду кожного покоління. Тобто, в тому сенсі історія завжди переписується. Нам дуже важливо працювати з фактами, нам дуже важливо працювати з джерелами. Тобто нам дуже важливо твердо стояти на основі для того, щоб ми не стали жертвами якогось міфу, який створюється, а потім ми самі починаємо в нього вірити. І великою мірою цей імперський міф, який не без української участі був створений, він зараз є тим, з чим ми боремося, з чим ми маємо власне проблему. Тому мені здається, що... Так, історія важлива, хоча б тому, що вона тоді нам дає можливість з меншою транзакційною вартістю шукати рішення для майбутнього. Я пригадую, як десь в районі там 10-го, може 12-го грудня, я вже не пригадаю точну дату, 13-го року я опинився на 7-му поверсі готелю «Козацький», який над Майданом в Києві. І я просто пам'ятаю, як я вийшов на балкон, і я побачив Січ. І от я ніколи не бачив малюнку Січі, але я вийшов, я побачив це. Та? І я розумію, що люди, які це збудували, вони, скорше за все, в школі не мали практичних занять, що от зараз ми з вами підемо на подвір'я і збудуємо там Січ. Тобто є рішення, до яких нас підштовхує культура, і вона підштовхує нас імпліцитно. Це вбудований процес всередині нас самих. І нам легше такі рішення відтворювати в майбутньому, і це, власне, пошук ефективності для майбутнього, тому він і має, власне, бути узгодженим з історією.
Але ставати залежними від своєї історії, чи навпаки, ставати залежними від, наприклад, героїчного осмислення своєї історії, це небезпечно. І кинувши камінь і прокритикувавши, наприклад, польську ситуацію отруєння польської політичної правлячої групи історичними питаннями, я хочу так само дати комплімент Польщі і сказати, що польські книгарні переповнені книжок, які дивляться на польський внесок в польську історію дуже критично, які, наприклад, дивляться на польсько-українську війну тут у Львові, як на війну, де польська сторона допускалася неприпустимих рішень і є критичними до Польщі. І я думаю, коли ми будемо готові, коли ми настільки будемо зрілими, коли ми таким самим чином почнемо дивитися на свою історію, у нас є багато так само болісних своїх сторінок в історії, де нам треба додивитися на те, що ми робили не так. І частина це є, звичайно, криза на суб'єктності, тобто точно так само, як зараз розгортається оцей білоруський дискурс з приводу того, що ми не винні, тому що ми окуповані і від нас нічого не залежить. Це певною мірою те саме відчуття, яке українці, напевно, мають стосовно Афганістану в війни, яка була в 80-х роках. Тобто, чи ролі українців в подавленні повстання в Празі в 68-му або в Будапешті в 56-му році. І, власне, тут питання є в тому, що я дуже сподіваюся, що через якийсь час ми дійдемо до того рівня захищеності, впевненості у власній власних силах, коли ми нарешті зможемо сконфронтувати самі себе, коли ми зможемо подивитися самі на себе критичним поглядом. І я думаю, що ми досить далеко від тої точки. Я думаю, що перед тим у нас стоять питання екзистенційної боротьби набагато актуальніші, аж здолавши, які ми зможемо нарешті тоді підійти і сказати: окей, а тепер давайте поговоримо про те, що ми зробили не так. Так, насправді я вірю в те, що нас визначає наш проєкт, ті мрії, які ми маємо про майбутнє, і відповідно вони формують нас, а ми формуємо свій погляд на події історії. Тому очевидно, що ми кожну секунду маємо шанс переписувати історію, тому що сама людина і кожен народ, визначаючись своєю мрією, так є динамічним процесом, і ми це бачимо в Україні, та і може не дуже бачимо власне в старій Європі, бо ніби в мене є чітке відчуття, що в старій Європі є відчуття смерті історії, давньої смерті історії, чого, здається, якось позбавлені молодші народи, цього позбавлені Китай, позбавлені англосакси, англійці і американці, але не тому, що в них є героїчне минуле, а тому, що в них є, не знаю, не все ще ж є мрії про майбутнє, про те, яким вони хочуть бути. І тому історія все ще є живою, може менш трагічною, може тоді вона стає менш маніпулятивною. Поговоримо про проєкт наш. Величезна наш кордон України завжди перебуватиме біля російського кордону. Я підозрюю, що Росія з нами, ну, як мінімум, ще дуже надовго, тобто назавжди, так? Поки ми тут будемо. Що нам робити з Росією? Наскільки Україна може взяти на себе відповідальність у зміні Росії? Пам'ятаємо поразку Німеччини в Другій світовій війні. Вона була окупованою, і саме таким чином відбувалася адміністративна денацифікація. Вона була прошита в спочатку окупаційній політиці Сполученими Штатами і союзниками, і далі виростала з програм навчальних, тем, які були проскрибовані, які були делегітимізовані цілими дискурсами і так далі, і так далі. Хто буде окуповувати Росію? Це будуть хороші русські, це будуть російські ліберали, про яких
Валерія Новодворська говорила, що їхній лібералізм закінчується на питанні про незалежність України, а це будуть самі українці, які коли-небудь будуть миротворчими військами в Росії. Як Україна змінюватиме Росію? І чи вона зможе? Я думаю, що Україна буде зацікавлена в тому, щоб бути активним гравцем в зміні Росії, хоча б тому, що ми близько, і ми, для нас це є питання так само екзистенційне. Тобто для нас це є питання, коли ми вимушені фактично бути на передовій через те, що це ми ближче, це наша турбота. Тобто ми нікуди від цього не дінемося. Але відповідно, коли ми дивимося на, наприклад, роль свою в російських питаннях, ну то я би сказав, що нам спочатку треба наростити компетенцію, нам спочатку треба наростити спроможність. Я дивлюся, що наша спроможність розбиратися дуже детально в тому, що відбувається в російських політичних елітах, що відбувається в національних оцих спільнотах і так далі, є не такою високою, як нам хотілося б думати. Коли ми починаємо дивитися на те, що ми знаємо про Росію, то ми переважно входимо або в армійський досвід чоловіків, які в радянський час значить, були в армії, або ми впираємося в величезну кількість стереотипної інформації. І нам треба навчитися ще розуміти Росію перед тим, як ми можемо щось зараджувати Росії. Що у нас є? У нас є набагато краще розуміння, як функціонує російська культура від побутової до, значить, там умовно різних проявів їхнього там мистецької сцени, літератури і так далі, і так далі. І це нам дає певну фору перед Заходом. Але нам важливо розвивати так само інші сфери, де ми будемо розуміти, як ця культура функціонує, як вона, які вона має як вона впливає на процес прийняття рішень, які вона має наслідки в дуже прикладних політичних ситуаціях, в дуже прикладних бізнесових ситуаціях. Без розвитку усієї оптики ми просто не зможемо поруч з Росією бути унікальним гравцем, який робить фантастичний внесок. Ми не єдині, хто рухається в цю сторону. В цю сторону так само рухаються поляки, ми бачимо, що в цю сторону так само рухаються прибалти. Але ми, напевно, маємо більшу ємність, більшу спроможність. Тобто нам треба цим користуватися, нам треба над цим працювати. Я бачу просто непочатий край роботи по російському напрямку, а він буде визначати в тому числі нашу захищеність. І одна з причин, чому немає такої швидкості в розумінні, як має закінчитись війна західного боку, мені здається, полягає в тому, що Захід зараз, так само як Захід перед розвалом Радянського Союзу, не бачить, як це все має відбутися. Відсутність сценаріїв розпаду Росії, відсутність сценаріїв розпаду Радянського Союзу призводили до одної тої самої політики, політики ослаблення, але утримування разом, утримування в цілісності, власне, цього державного проєкту. Якщо Україна хоче іншого результату, це означає, що Україна має пропонувати, як це виглядатиме. І оця пропозиція має відповідати західним стандартам. Тобто вона має бути доказовою, вона має бути базуватися на даних, вона має бути всебічно обговореною, відповідно прокритикованою. Ми поки що не там, ми тільки-тільки на початкових стадіях. І тому я би сказав так, що гаряча фаза війни може закінчитися відносно швидко, тобто це може бути питання місяців. Повноцінне звільнення України скорше за все буде тривалішим процесом, хоча я би хотів, щоб це було якомога швидше. В моєму середовищі традиційним побажанням є наступного року в Бахчисараї. Але
якщо ми говоримо про зникнення загрози з боку Росії, то це скорше за все завдання одного чи двох поколінь. І нам дуже важливо, щоб не відбулося заміщення загроз. Тобто ми зараз бачимо, з якою р'яністю китайські медіа дублюють антиукраїнську риторику. Нам важливо, щоб ми не опинилися в наступному витку конфлікту зразу після цього конфлікту. Тобто ідеальна ситуація це буде, якщо ми зможемо досягнути ослаблення і зникнення Російської імперії, появи на її місці якихось нових форм державності таким чином, щоб бенефіціаром цього процесу зразу чи миттєво не стане Китай, який фактично продовжить цю свою політику, яку ми бачимо відносно уйгурів, чи яку ми бачимо відносно, наприклад, України в вигляді повідомлень державних медіа китайських щодо України. Мені здається, що це є серйозне занепокоєння, що брак ініціативи з українського боку може призводити до того, що не буде чіткого плану дій спільного західного відносно Росії. А коли є варіант робити щось невідоме, то в конкуренції з ним завжди виграє варіант зберігати все, як є. Євгене, останнє питання. Дякую тобі дуже за довжелезне інтерв'ю. Це була найдовша розмова, але дозволь мені поставити останнє питання. Як нам, українцям, зміцнити себе і стати доволі динамічно готовими до тих викликів, які на нас зараз складе сучасність і наша ситуація? Я був одним з експертів, хто створював стратегію молодіжної політики українську до 2030 року. Я хотів би сказати, що там все написано. Тобто це стратегія, яка писалася ще в 2018 році і закінчена робота над нею вже була після того, як змінився президент і змінилися два кабміни. Вона визначає, власне, ті параметри життєстійкості, які у нас мають бути. Мені здається, що це перший, здається, державний документ, який настільки серйозно враховує травму як фактор, який впливає на українське суспільство і який дивиться на виховання дітей як на спроможність посилити себе для того, щоб наступні покоління не були настільки вразливими до тих викликів, до яких ми є вразливими. Ми бачимо, що українські діти дуже швидко включаються в глобальні процеси. Ми бачимо, що набагато менше культурних бар'єрів. Ми бачимо, що вони рано чи пізно зіштовхуються з тими самими екзистенційними викликами, з якими зіштовхуються дорослі люди. І нам, власне, дуже важливо, щоб вони могли проносити свою спроможність до креативу, свою спроможність, свою відкритість, якщо хочемо, життєрадісність і емпатичність через собою все життя, незважаючи на те, наскільки вони в певний момент будуть підпадати під удари долі і наскільки вони будуть зіштовхуватися з тими пресингами, з якими зараз сьогоднішні дорослі зіштовхуються. Я думаю, що українські рішення будуть скорше за все дуже розсудливими з тої причини, що ми є суспільством з домінантою людей середнього віку. Я би порівняв Тахрір і Майдан Незалежності. Середній вік на Тахрірі біля 20, середній вік на Майдані біля 35. От в 35 тобі вже не хочеться знищувати заради знищення. Тобто ти вже розумієш, що тобі ж доведеться платити за відновлення всього, що зараз буде знищене, тому ти намагаєшся протестувати акуратно, я би сказав, і результативно. І тому всі вітрини довкола Майдану були цілими, і бізнеси працювали в звичному режимі. Не зовсім так було в інших країнах. Тобто, і відповідно, тут мені здається, що той факт, що ми
попри постійну передачу естафету молодшим людям, все одно є країною старших людей, що визначає великою мірою нашу демографічну слабкість. Тим не менше, позитивом цього є те, що ми намагаємося розхитувати човен тільки в межах необхідного і дуже обережно. З нами був Євген Глібовецький. Євгене, дякую тобі дуже. Дякую вам. Хай Господь береже нашу батьківщину.